нормально. Ёбку, по-моему. Ебаться мы встряли. Даем или два или три. Дистанційна війна у дії. Головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний у матеріалі для CNN наголошував на необхідності якнайширшого залучення безпілотників. І ці заклики добре чують в СБУ. Як повідомляють українські медіа, два дрони Служби безпеки уразили один із найбільших російських нафтопереробних заводів – підприємство «Лукойл» у Волгограді. Загорілися кількасот квадратних метрів. Про важливість таких ударів в етері 5-го каналу говорив заступник командира 3-ї штурмової бригади Максим Жорін. Росія має бути готова до того, що абсолютно вся її територія буде знаходитись в зоні досягнення українських дронів, там і не тільки дронів. Ми можемо дістатись до таких важливих об'єктів. І те, що ми до них дістаємось, напряму, безпосередньо впливає на війну. Таких ударів має ставати більше, над цим, безумовно, треба постійно працювати, бо це їх економіка, це їх можливості, це те, від чого залежить їхнє завтра. Тому такі удари мають бути обов'язковими, такими ударами мають розпочинатись кожен ранок, в обід і по вечері. Раніше безпілотники СБУ так само ефективно відпрацювали припортовий термінал у Ленінградській області та НПЗ у Туапсе, що в Краснодарському краї. І результат для економіки країни-ворога вже відчутний. За даними агенції Reuters, через нальоти українських дронів експорт бензину з Росії у січні впав на 37%, диспального – на 23%. Коли впаде на землю російська стратегічна авіація? Відповіді немає. Але невідомі добродії для початку можуть наблизити до землі безпосередньо ворожих пілотів. Як повідомляє ГУР, у російському Енгельсі розстріляли командира бомбардувальника Ту-95. В майора Олега Стигачова поцілили кілька разів. Його стан невідомий. Російська пропаганда вже виправдовується. Кажуть, буцімто Стигачов давно звільнений з лав окупаційного війська. І від початку вторгнення взагалі не сідав за штурвал літака. Що ж очікувані виправдання? І десь схожі на пояснення окупантів, куди саме поцілили український скарб та Storm Shadow у Криму. Росіяни переконували, що прилетіли в якийсь міський смітник. І справді, на супутникових світлинах, які оприлюднили аналітики Deep State, можна побачити гори Мотлоху на місці того, де раніше був командний пункт окупації. Пантів чекаємо нових некрологів із Криму. А от від польського президента точно не чекали скандальної заяви. Анджея Дуду запитали про деокупацію Криму, і відповідь була вочевидь не така, яка сподобається українцям. Вірю, що Росія віддає, що Україна. Чи вірите ви, що Україна поверне Крим? Трудно мені на це питання відповідати. Трудно мені знати питання. Мені важко відповісти на це запитання. Мені важко, тому що я не знаю. Але я вірю, що вони повернуть Донецьк і Луганськ. Крим – це особливе місце. І я не знаю, чи поверне його Україна. Крим особливий ще й з історичних причин. Тому що, насправді, якщо ми подивимося історично, він був під контролем Росії більшу частину часу. Натомість я вру це. Дипломатична реакція на не дуже дипломатичні роздуми. Заяви Дуди прокоментував український посол у Польщі Василь Зварич. Наголосив, Крим – це Україна. Так є і так буде. Росія буде обов'язково покарана за воєнні злочини і тимчасову окупацію українського півострова. Так само змінив риторику і польський президент. Після розголосу зауважив, війна не може завершитися перемогою Росії, а окупація Криму безсумнівно була злочином. Україна повинна перемогти. Олексій Пасак, 5-й канал. Запорізька область, Роботине. Президент України Володимир Зеленський на передовій.
час робочої поїздки глава держави відвідав позиції 65-ї окремої механізованої бригади, поспілкувався із захисниками, подякував їм та вручив державні нагороди. Маю велику честь сьогодні бути тут, підтримати вас і нагородити хлопці. Ви наші воїни на ваших плечах, така складна вирішальна місія. Відбити ворога і перемогти в цій війні, я вам бажаю цієї перемоги. Хочу вас нагородити, ну і бажаю зробити все, щоб ця перемога була швидша, щоб вас підтримували рідні, близькі і всі цивільні громадяни України. Хочу, щоб ви знали, що всі адекватні люди в світі розуміють, що у вас найскладніша робота, і всі українці вам пишаються. Слава Україні! Героям слава! Також під час поїздки Володимир Зеленський заслухав доповіді командувачів оперативно-стратегічного управління військ «Таврія» Олександра Тарнавського та оперативного управління військ «Запоріжжя» Володимира Горбатюка про ситуацію на полі бою. Президенту доповіли, як триває оборона на Авдіївському напрямку, яка ситуація поблизу Роботиного та на інших ділянках фронту. Окрема увага – оборонні рубежі. Тим часом рубежі країни з іншого напрямку на півночі намагається прорвати ворог. На Сумському напрямку бійці сил територіальної оборони відбили чергову спробу ДРГ перетнути державний кордон України. Як повідомляє командувач об'єднаних сил генерал-лейтенант Сергій Наєв, напередодні ввечері на підступах до Глухівської громади наші військові помітили 10 озброєних бійців ворога. Наші розпочали стрілецький бій. За кілька хвилин до бою приєдналися міномети. Метники, щільно накриваючи вогнем місце зосередження ворожих сил. Звитяжний бій тривав протягом півтори години. Завдяки вмілим діям оборонців північного напрямку ворога відкинули далеко від кордону. Втекти подалі від ока ЗСУ намагається і авіація Росії. Після того, як 31 січня в тимчасово окупованому Криму палав аеродром «Бельбек», було знищено щонайменше 3 ворожих літаки та особовий склад супротивника, окупанти шукають безпечніші місця для проведення авіаційних атак, кажуть в силах оборони Півдня. Вони намагаються знайти максимально безпечні для себе рубежі пуску, вони не наближаються в ті райони, де був для них прикрий урок, але тим не менш ми продовжуємо роботу з того, щоб авіації ворога ставало менше. І підтвердженням тому результативна робота по аеродрому «Бельбек», де мінус 3 знову. Ворог все ще має перевагу у повітрі, кажуть військові, але українські сили оборони старанно намагаються це виправити. Вони побоюються того, що застосування авіації на тих рубежах, напрямках і відстанях, які вони собі дозволяли раніше, для них буде критичним. Крім того, вони суттєво жаляться на дуже потужну роботу НАТО і знищення їх безпілотників. Те, що я казала, що вони нарощують використання FPV-дронів, але результату це немає, тому що ми знаходимо способи протидії. Протидія у небі і протидія у морі. Російський корабель «Івановець» на дні, але як він там опинився? Начальник головного управління розвідки Міноборони Кирило Буданов у коментарі виданню The War Zone розкрив деталі знищення російського ракетного судна. Каже, місію спланували та реалізували оператори спецпідрозділу безпілотників воєнної розвідки України група 13. За словами Кирила Буданова, судно Чорноморського флоту РФ потопили ударними системами Магура V5 українського виробництва. Було 6 прямих влучань у корпус. Внаслідок отриманих пошкоджень корабель перекинувся на корму і затонув. За
засоби протидії і на землі. Щодня ефективно тестують на ворогах наші захисники. Бійці 31-ї окремої механізованої бригади разом з іншими підрозділами відбили ворожий штурм російської армії злочинців. Ворог втратив Т-72, бронетранспортер та живу силу. Окупанти хотіли сховатися в посадці, але там на них також чекав подарунок. Ганна Рибалка, П'ятий канал. Добрий день. Уточнення – не звати, а звали. Поки росіяни волають про підступний обстріл буцімто цивільної пекарні у Лисичанську, їхні методички зливає особисто ватажок так званої ЛНР. Кремлівська маріонетка Пасічнік повідомив, що під час удару по кафе «Адріатика» був ліквідований самоназваний міністр надзвичайних ситуацій Олексій Патілєщенка. А разом із ним ще два терористи, які вирішили назватися депутатами окупаційної структури. Про те, що ЗСУ прицільно вдарили по скупченню ворога, твердять навіть російські пропагандисти. Нарікають, що хтось злив місце та час зустрічі окупантів. Тож цілком очікувано, що до занадто самовпевнених загарбників прилетіло вітання від Сил оборони України. Огромне вам спасибо. Благодарим за допомогу. Залишимо окупантів розбирати завали на окупованій Луганщині. Поставимо інше запитання. Чи підтримують українські військові ймовірне рішення про звільнення головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного? Бійці 59-ї мотопіхотної бригади нині тримають одну з найгарячіших ділянок фронту біля Авдіївки. Новини з Києва, в яких Банкова вже відверто міркує про заміну вищого військового керівництва, вочевидь не та тема, яку захисникам хочеться обговорювати відверто. Вони ретельно добирають слова, але всі їхні коментарі збігаються в одному. Кожному рішенню має бути чітке пояснення. Перед тим якогось звільняти з якоїсь посади, тим паче такої важливої посади, потрібно впевнитися, хто прийде замість цієї людини. І як він бачить подальший хід цих всіх дій. І що він пропонує в подальшому, які дії проводити, щоб покращити. Бо, я так розумію, наша влада, якщо хоче когось змінити, то ці зміни повинні йти тільки на краще, а не на гірше. Тому над цим питанням, думаю, нашій владі варто задуматися. В залежності, хто його зміни, але в цілому він нас влаштовує достатньо. І думаю, що це зараз звільнення буде недоцільне, тому що на полі бою командирів не міняють. А найпопулярніші ті, які тут і воюють разом з хлопцями, які в окопах сидять. Всі думають, що у нас в 22-му році був певний успіх там на Запорізькому напрямку, на Херсонському напрямку, а потім 23-й рік став. Це не значить, що погано управляв військами генерал Залужний. Інше болюче для військовослужбовців питання – це новий закон про мобілізацію, який досі чекає на ухвалення. Військо потребує більше людей. І це мають зрозуміти всі, хто досі перебуває у тилу, кажуть захисники. То кожна людина має розуміти, що воює держава Україна. Розумієте? Не просто ці люди, які ми зараз уже 2 роки, ось буквально через 2 тижні, 2 роки. Не просто ці, що ми пішли добровільно. Воює вся Україна. І кожен мужчина, який написано чи думає, що він живе в Україні, має пройти. Це така вже тут незворотня обстановка. Має пройти через це. І ці люди втомилися. А на іншій ділянці Донеччини, під Бахмутом, розмови про очікуване поповнення війська. Вже серед бійців роти удар дронів «Ахілес». В підрозділі 92-ї штурмової бригади міркують про заявлені Міноборони цифри у 500 000 людей. І кажуть, що таку кількість неможливо набрати лише високими зарплатами. Велика війна потребує складних рішень. Навіть якщо ти створиш ідеальні умови для військовослужбовця, не ідеальну репутацію, умовно, як ми виявляємо в американській армії, да, наприклад, коли там дуже сильний соцпакет, дуже сильне забезпечення, якісь перспективи. Навіть в цих умовах люди не підуть в достатній кількості для того, щоб
боротися проти окупанта. На жаль, тільки через примус. Так чи інакше має служити кожен. Це наш обов'язок захищати там свою землю, своїх рідних, свою батьківщину. Я, наприклад, себе погано уявляю, що я демобілізуюсь і буду там жити цивільним життям, поки йде війна. Навряд чи. Напевно, до перемоги. Навряд чи треба чекати на завершення служби, якщо не дочекаємося завершення війни. Юрій Федоренко, за позивним якого і названа рота дронів «Ахілес», говорить про неправдивість обіцянок демобілізації. І він краще за інших знає про примарність політичних заяв. Адже у цивільному житті був депутатом Київради та радником парламентського комітету з нацбезпеки. Тепер він займається безпекою країни на практиці. Щодня та щоночі коригуючи удари по ворогу з повітря. Хто погодиться забрати з фронту найбільш досвідчених та фахових бійців? Хто захоче відправити на передові лінії необстріляні підрозділи? Ці запитання так і залишаться без відповіді. Політики для того, щоб підняти свій рейтинг, кажуть про те, що 36 місяців і буде наказ про демобілізацію тих, хто 3 роки вже перебуває на лінії фронту. Друзі, не треба обманювати один одного, цього не буде. Тому що якщо ми зараз зробимо відтік кадрів, досвідчених офіцерів, сержантів, солдатів, людей спроможних виконувати бойові завдання, брати на себе відповідальність, воювати не залишиться кому. І не будемо мати ілюзій, в тому числі і серед військовослужбовців, яким політики дають надію, що буцімто має бути демобілізація. Її не буде. Олексій Пасак, 5 канал. Одна третина або на дні, або на тривалому ремонті. В управлінні стратегічних комунікацій ЗСУ повідомили, скільки кораблів ворожого Чорноморського флоту знешкодила Україна. На початку повномасштабного вторгнення флот окупантів налічував 74 бляшанки. 24 з них вже знешкоджені, а також і один підводний човен. В українському Чорному морі губляться не лише ворожі кораблі, а інколи і інші стратегічні об'єкти. «Цитадель» – це назва нової зухвали спецоперації від ССО. Бійці 73-го морського центру виявили одну з окупованих ворогом видобувних платформ. Росіяни встановили на ній антени, щоб посилити розвідку іранськими дронами «Мохаджер». І саме вони в подальшому коригували удари шахедами по українському півдню. А ще на платформі працювала радіолокаційна станція «Нева-Б». Очі ворога у південно-західній частині Чорного моря. Бійці сил спеціальних операцій висадилися на платформу, зачистили її, вилучили вороже обладнання і встановили вибухівку на антенну зв'язку. І потім здійснили дистанційний підрив. Але у Чорному морі є ще один об'єкт, який конче потребує втручання ЗСУ. Україна має зруйнувати Кримський міст. Про це йдеться у новій статті Wall Street Journal. Видання розглядає 5 основних кроків, які можуть допомогти Україні у перемозі над ворогом. І останнім пунктом аналітики називають створення зони високих ризиків для росіян у Криму, щоб підняти ставки на максимум і змусити Москву відмовитися від подальшої війни. Треба систематично нищити кримські бази та ворожу логістику. І, звісно, зруйнувати незаконно споруджену переправу через Керченську протоку. Чи реальний цей план? Про це П'ятому каналу говорять військові експерти. Та не проблема завалити Кримський міст. Що для цього треба? Велику кількість MGM-140 Атакамс у балістичній частині з бойовою частиною поза 200 кілограмів. І паралельно із ними велику кількість крила тих ракет, такі, скажімо, як Storm Shadow, а ще краще Taurus. Тому що Taurus, направду, надвисокоточна ракета, її практично неможливо збити. Це дійсно король. Це король повітряних ракет класу повітря-земля у радіусі до 500 кілометрів. Нічого ліпшого у природі не існує. От якби у нас ракет Атакамс було, хоча б 80 штук, і так до 40 ракет
повітряного класу, повітряного базування 100-120, не менше, підкреслюю, не менше, тому що противник конче щось зіб'є, конче щось відхилить засобом радіоелектронної боротьби. А от сюди, якщо дивитися на карту ближче до Керчі, от саме тут треба бити, саме тут треба бити, то провалити кілька секцій нема ніякої проблеми. І Україна вже має досвід відпрацювання цілей у Криму. Ми усі бачили, як розлітається над Руською штаб Чорноморського флоту у Севастополі. Як крилаті ракети вражають російські кораблі просто на місцях їхнього базування. А тепер побачили і як працює ППО загарбників. Російські пропагандисти поширили відео, на якому, ймовірно, зафіксована ракетна атака, що сталася 31 січня. Українські скальпи та Storm Shadow стрімко мчать у напрямку Бельбека. Окупанти лишень задирають голову у небо і недолуго намагаються лаяти недосяжні повітряні цілі. Поруч із чомусь принишклими російськими комплексами С-400. Але ж московити казали, що аналогів нет. Іди сюди, дятел! Полетел. Олексій Пасак, п'ятий канал. Ніч завершується звуками сирен, а ранок починається з ракет, які збивають над містом. Росія витримала паузу у 2 тижні від попередньої масованої атаки 23 січня і знову завдала комбінованого удару. Загалом 44 ракети і 20 шахедів. Вдалося збити 29 ракет і 15 дронів. Чи можна говорити про нову тактику окупантів? У повітряних силах кажуть, це гарний заголовок для ЗМІ. Але військові бачать вже звичну схему. Всі удари фактично однаково плануються і однаково застосовуються. Звичайно, вони змінюють вектор удару, змінюють напрямок, область, об'єкти і так далі. Але крилаті ракети летіли, як зазвичай, обходячи крупні населені пункти по маршруту свого слідування. Таким чином противник планує удари, аби менше входити в зону ураження нашої протиповітряної оборони. Це вони роблять завжди під час отих ударів, що були в нас напередодні та після Нового року. Така тактика теж застосовувалась як крилатими ракетами, так і ударними БПЛА. Таким чином по маршруту слідування крилаті ракети знищуються. Поки ракети та дрони перетворювалися на шматки опеченого металу, частина киян чекали у підземці на завершення роботи ППО. Кажуть, що це геть не найгірший сценарій для цивільних. Нас обстрілюють, ми витримуємо. Це не найгірше, що може бути. Найгірше людям на фронті, яким потрібно боротися з окупантами. Ми точно витримаємо. І це ніяким чином не впливає на наш... На наше бажання перемогти ніяким чином не ламає наш дух. Я побачила в каналах, в телеграм-каналах, що вже були зльоти ту і все інше, то вже зрозуміло, що ніч буде не дуже спокійною. Ну і прийшли сюди у метро, бо треба було ховатися. Знаємо, що це таке і як воно буде, і не перший раз. Але уперше маємо ймовірний запуск нового російського озброєння. Осін спільноти зауважили на невідомі швидкісні цілі, про яку в офіційному телеграм-каналі попереджали повітряні сили. Ворог міг використати експериментальну ракету «Циркон», яку росіяни вважають гіперзвуковою. Світлини з уламками залізяча, яке має характерне маркування, оприлюднили у мережі. Можливо, цей «Циркон» запустили з Криму із наземної пускової установки. Раніше ворог заявляв, що ці гібриди протикорабельних «Оніксів» та повітряних кинджалів неможливо збити. Виявляється, можливо. А що неможливо, а абсолютно гарантовано, то це дзеркальне відлуння російських атак на російській території. От машини розбиті. Взяй. А, запресорне. Газова. З
знову неспокій затягнув небо над Білгородом. Тамтешній губернатор заявляє про збиті повітряні цілі ще на підльоті. Але чомусь є прильоти по заводу ЖБК-1, який займається металопродукцією. Росіяни кажуть про кількох поранених московитів, зруйновані будівлі та автівки. І, звісно, загарбники знову марять чеськими реактивними системами залпового вогню «Вампір», які навіть за дальністю не могли дістатися міста. Більше не є. Вон там прильот був, да, видиш. Ой, так у нас... Ой, вона, їбала. Походу, прямо возле нього вона, блядь. Да вот, прилетела, видиш. Вас прямо в нього, в асфальт. А що, прильот, да? І справді приліт, але далеко не останній. Надвечір Білгород знову збадьорився повітряною тривогою. Місцевим, вочевидь, дуже до вподоби так званий план СВО. Аналіз заповнений? Та ні. Света нету нахуй. Сирена пиздец. ПВО работает. Какой-то апокаліпсис. Але де справжній апокаліпсис, то це в російському Ижевську. Пропагандисти запевняють, що пекельне полум'я – це просто випробування на ракетному полігоні Воткінського військового заводу. Буцімто саме так регулярно спалюють ракетні двигуни. Дивно, але московити чомусь реагують, як вперше. Що таке? Не знаю. Олексій Пасак, «П'ятий канал». Час прискорюватися. Поки американські політики досі в процесі несвоєчасних дискусій щодо законопроєкту про допомогу для України, до Сполучених Штатів вирушає європейський десант. Німецький канцлер Олаф Шольц, один із найбільших українських союзників, закликатиме США до єдності. Адже поки політики міркують, Україна втрачає дорогоцінний час для відбиття російської агресії. Напередодні візиту Шольц нагадує, від початку Великої війни країни ЄС вже надали Києву понад 90 мільярдів євро. Але цього недостатньо для української перемоги. І без міжнародної підтримки невдовзі брак боєприпасів та зброї для ЗСУ стане критичним. Wir wissen, dass die Ukraine sich wirklich mit allem, was sie hat, verteidigt. Ми знаємо, що Україна захищає себе усіма силами, але їй потрібна підтримка, щоб вона могла продовжувати це робити. Того, що пообіцяла Європа і того, що пообіцяв американський конгрес, недостатньо. Тому нам потрібно знайти спосіб, як усім разом зробити більше. Настав час зробити те, що зараз необхідно, а саме працювати разом, щоб дати Україні можливість захистити себе і водночас спрямувати дуже чіткий сигнал російському президенту. Сигнал про те, що він не може розраховувати на зменшення нашої підтримки. Навпаки, вона триватиме досить довго і буде достатньою. Що ще триватиме довго, то це загадкові пожежі на Росії. Напередодні палало біля Ижевська. Надвечір четверга зайнялося у Пермі. Вибух на газогоні. Спалахнув вантажний потяг та житловий будинок. Нічого незвичайного для далеких від політики московитів. Вон там дим'яр ху**. Мені кажеться, за, ні? Ні, огонь-то вон там йде. Так ні, я говорю. А тут то що диміться? База. Ну, там ж дуже близько дома-то були. Звісно, там п***ць. Єбаний в рот. А де не горить, там ламається. Окупанти хотіли керувати дронами, але щось не склалося. Хакерський підрозділ Головного управління розвідки Міноборони здійснив масштабну кібератаку проти ворога. Росіяни скавулять про збій роботи програмного забезпечення. Завдяки програмі перепрошивки ворог і керував безпілотниками під час бою. Але робота серверів впала, а звичне керування лише спроможне на повідомлення з помилки. Неприємний день для дрон-операторів з Росії.
Чим запам'ятався ворогу минулий рік? Втратою Чорного моря. Попри відмову Москви від зернової угоди, Україна змогла відігнати ворожу флотилію і організувати вивезення вантажів альтернативними шляхами. Лише у грудні Київ відвантажив через чорноморські порти 4,8 мільйона тонн харчів, переважно зерна, яке прямує у різні куточки планети. І це значно більше обсягів, що рухалися морським коридором, за яким спостерігали окупанти. Як працює українська морська охорона? Не лише з оглядом кораблів, але й регулярно знищуючи ворожі цілі. Уже не одна сотня суховантажів оглянута за цей період. От в межах, скажімо, відповідних портів функції морської охорони входять інші завдання, а саме виявлення та збиття безпілотних літальних апаратів, а також ракет, що в свою чергу підтверджено вже збиттями. Не будемо зараз говорити про ці цифри, стільки збито, але можу запевнити, що це не один десяток. Не один десяток днів на планування. Операція «Говерла». Сили спеціальних операцій захопили панівну висоту на лінії зіткнення. В ССО наголошують, що захопити ворожі позиції не вдавалося впродовж кількох місяців. Аналітики спільноти Deep State деталізують. Зачистка російського опорного пункту сталася біля Вербового на Запоріжжі. Бойові дії відбувалися наприкінці січня. Крім сил спеціальних операцій, були залучені оператори FPV-дронів 78-го десантно-штурмового полку та нацгвардійці з бригади «Карадак». В ССО розповідають, штурм планувався довго та ретельно. Точна артпідготовка, підтримка дронів з повітря. І після штурму ворожих бліндажів росіян вдалося вибити, а двох десантників-окупантів взяти у полон. Подожди, зараз почнуть долбити наші, почнуть накривати. Я прилагаю по-жорсткому заходити, вже спряти, гранати, термобари, вся шмель. Ну, давай попробуем. Все, йде. Это наш, борт наш. Ждем взрыва, по взрыву начинаем. Она пожужжит, загонит всех в щели. Все, пацаны, жим узким, русским. Олексій Пасак, П'ятий канал. Дрон. Это дрон. Мне нихуя не видно, мне его слышно. Он где-то вон там. Он в НПЗ полетел. Сейчас еще бабах будет. Ебать. Прилетело. Прилет на. Пожежі на російських нафтопереробних заводах не закінчаться ніколи. Нова ніч, нова атака. Дрони атакують Краснодарський край. Одразу два НПЗ – Ільський та Афіпський. Джерела українських ЗМІ дають прогнозовані деталі. Нічний наліт безпілотників організувала Служба безпеки України. Результат більш ніж вдалий. На Ільському НПЗ поцілили установку первинної переробки. Потужність 3,6 мільйона тонн продукції на рік. На невизначений час окупанти залишаться без значних обсягів дизеля і не зможуть заправляти свою техніку. Є ураження і на Афіпському НПЗ. Їх масштаби уточнюють. Ох, єб***, рот. Джерела в СБУ розповідають, удари по російських НПЗ не лише позбавляють ворога пального, але й значно підривають економіку країни-агресорки. На додачу, росіяни мають ще одну халепу. В мережі з'явилися світлини дрона нового типу, який завітав до Росії. Ключова особливість – реактивний двигун, який дозволяє безпілотнику стрімко долати значну дистанцію. Чому ж російська ППО не може впоратися з українськими птахами?
пташками. Пояснення мають у повітряних силах ЗСУ. Не можна всю мать Росію покрити засобами ППО. Ви бачите, все одно будуть застосовуватись різні тактичні прийоми щодо ураження того чи іншого об'єкту. Неможливо на 100% все перекрити. Це зрозуміло. Або треба мати таку велику кількість засобів, щоб перекрити територію Росії. Це теж неможливо. Що відбувається саме з нафтобазами їхніми? Пригадаємо, перші дні війни пішли удари по логістиці нашій, в загальному державі, по нафтобазах, по нафтопереробних заводах пішли перші удари. Це було фактично у всіх регіонах, куди летіли крилаті та балістичні ракети. Сьогодні Росія отримує у відповідь. А інколи відповідь наздоганяє навіть російські літаки на російській території, як із військово-транспортним Іл-76, який 24 січня розбився під Бєлгородом. Росія наполягає, що на облавку були українські полонені. Секретар РНБО відповідає: російська істерика, зрежисована від початку і до кінця. Про це Олексій Данілов говорить в інтерв'ю інтернет-виданню «Бабель», але не підтверджує інформацію західних ЗМІ. «Нью-Йорк Таймс» посилається на дані американських високопосадовців і стверджує, що у Іл-76 поцілили саме з українського комплексу ППО «Петріот». Коли ви кажете, що ми збили той літак, давайте будемо не так категоричні в своїх висновках. Дійсно, в Росії зазнав катастрофи літак. Чи були там наші полонені, я вам точно можу сказати, ні. Якщо вони кажуть, що там їх було 65. Щоб вони обов'язково цим скористувалися, вони обов'язково все це зафільмували. І то поле, воно б було все червоне від крові. Такого там не було, у них була заготовлена вся ця історія, у них була заготовлена вся ця ситуація. Їм нема що показати, тому що якщо б це було насправді, була б зовсім інша картинка. Ворог готує провокації, Україна готує техніку для відбиття нових атак. З перевіркою ремонтних цехів десь у північній частині країни був командувач об'єднаних сил. Каже, що ці фахівці пройшли підготовку за кордоном і за потреби можуть ремонтувати і більш нові леопарди чи абрамси. Майстри тим часом розповідають про старі радянські зразки. Вони геть не нові, їх треба набагато частіше лагодити. Адже старіше усе. І бойовий метал. Особливо бойовий метал. Саме розумієте, техніка стара. 70-х, 60-х років. Це нереально, щоб вона не ламалася, бо то і метал замучується. Ми стараємося її обслужити, все обдивитися, механізми, щоб все працювало, щоб вона від нас виїхала вже повністю в робочому стані. У нас є фахівці, які навчалися за кордоном, і у разі потреби також буде і технічне обслуговування, і ремонтні роботи, і навіть відновлення техніки іноземного виробництва. Яку техніку точно не відновити? Ту, якою пересуваються російські окупанти. Як цей Урал, яким ворог перевозив боєкомплект та харчі. Але що для українця давно згоріло, для росіянина, вочевидь, як нова копійка. Вон, смотри, він почти цілий. Він цілий, слышиш, там просто боєприпаси взорвались і все. Ніхуя себе, це що, Эй, он целый так-то. И колеса, смотри, не пробитые. Я, ну, а хуй, его, Олексій Пасак, 5 канал.